Доброго дня, Миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, і ми починаємо наш випуск. Миколаївська поліція розшукує зниклих бабусю з онукою. Пошуки вже вийшли за межі області. Подробиці далі у сюжеті Олени Міщенко. Чотирирічну Софію Соколову розшукують вже четвертий день. Дитина зникла разом із бабусею, до якої на вихідні її відвезли батьки. В суботу, часов 11. Мы ее отвезли, то есть муж непосредственно отвез. Вечером уже как обнаружилось, что сняты в каховке были средства с банкомата поздно вечером. Ну, мы изначально не планировали обращаться в органы правопорядка, по одной простой причине думали, ну, приедет, и мы уже по-семейному решим, и уже, естественно, бабушке никто ребенка отдавать не будет. Спочатку не хвилювались. До бабусі дівчинку відправляли не вперше. Проблем ніколи не виникало. Але коли літня жінка не вийшла на зв'язок і тим більше не повернула доньку, батьки забили на сполох. В понеділок ми почали дзвонити, наярювати. Вона не брала трубку, вона телефон оставила вдома. І до сих пор, ну, звісно, ніякої зв'язки з бабушкою немає. Тобто ми не можемо з бабушкою зв'язатися. І де зараз бабушка, де найголовніше дитина? То есть это не знаем, где мы сейчас все переживаем. Звернулись по допомогу до поліції. Правоохоронці опитали свідків, обійшли сусідні двори. Жінку з маленькою дівчинкою ніхто не бачив. Тривають слідчі дії. Наразі правоохоронцями вживаються всі можливі заходи на найшвидше встановлення місця знаходження зниклих жінки та дитини. Пошукові заходи тривають. Є інформація від батька про те, що вона, забравши дитину, яку він привів їй на проведення часу там у суботу, є відомості, що, можливо, в цей же день вона і залишила місце свого перебування разом з дівчинкою. Чому жінка це зробила, ще будуть з'ясовувати. Поки є підозри, що розшукувані перебувають на території Херсонської області. Але пошуки поки результатів не дали. Батьки Софійки сподіваються, що маленька з бабусею. Про інші версії навіть бояться подумати. Хто бачив цю жінку з дівчиною, телефонуйте 102. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до події. Дорожньо-транспортна пригода на перетині вулиці 9 Слобідська та проспекту Центрального. Сьогодні о 9 ранку відбулося зіткнення автомобілів «Сітроєн» та «Фольксваген». «Сітроєн» рухався в напрямку вулиці Чкалова. На перетині з проспектом водій вирішив повернути вліво, не пропустивши «Фольксваген», який рухався йому назустріч. В результаті стало зіткнення. Через дорожньо-транспортну пригоду тимчасово призупинено рух на проспекті Центральному в напрямку автовокзалу. Утворилась пробка. Автомобілі учасників ДТП отримали механічні пошкодження. Водій «Фольксвагену» травмував коліно. Пожежа в аеропорту. Миколаївські рятувальники продовжують тренуватися та розвивати навички насіння полум'я. Цього разу, за задумом, умовна пожежа сталася на літаку. За тактичним задумом, під час умовної посадки літака І-86-ТД виникло загоряння. На місце події прибула пожежна команда об'єкта та чергові відділення 1-ї державної пожежно-рятувальної частини. Для тушення ми вибрали воєнно-транспортний самоліт Іл-76ТД, який умисно завершив аварійну посадку і умисно на ньому виник пожар. Вогнеборці подали водяні та пінні стволи на гасіння умовної пожежі, локалізувавши та ліквідувавши її в короткий термін. На гасіння пожежі залучили 28 чоловік особового складу та 5 одиниць основної та спеціальної техніки. Основною метою проведення цих тактичних навчань було відпрацювання слаженості дій підрозділів, відпрацювання дій у разі виникнення аварійної ситуації, подій, пов'язаних з пожежею на території підприємства. По завершенню тренування фахівцями ДСНС проведено детальний аналіз дій учасників навчань та надано рекомендації адміністрації об'єкта. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції українських бійців у зоні антитерористичної операції. Під час атак ворог застосовує міномети та піхотне озброєння різного калібру. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО.
На приморському напрямку надвечір ворог майже півгодини обстрілював з мінометів позиції захисників Павлополя. Неспокійно було і біля Донецьку, де російські окупанти застосовували гранатомети та кулемети. Найгарячіше ввечері було на Луганському напрямку. Тут окупанти з піхотного озброєння обстрілювали наші опорні пункти біля Кримського, Новоолександрівки, Луганського, Катеринівки. Унаслідок одного з таких обстрілів близько 18-ї години був поранений військовослужбовець АТО. Ще один отримав бойову травму. Неподалік Авдіївської промзони зафіксовано зменшення активності російських окупантів. Наразі наші бійці зазначають можливі ворожі провокації. Після противника я зараз немножко приутихли, тому що ми їм даємо відпор, вони починають сильний вогонь. Ми, звісно, теж не сидимо, сложа руки. Кажеться, виконуємо свій долг перед українським народом. Да, провоцирують, ми немножко, кажеться, на це увагу не обращаємо. Потому что в первую очередь надо выполнить боевую задачу с минимумом, как говорится, боевых потерь. Загалом за минулу добу зафіксовано 19 ворожих обстрілів. Щоб зупинити активність противника, українські війська 13 разів відкривали вогонь у відповідь. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Чиста вода для дітей у районах. Сучасну систему фільтрації в Антонівській загальноосвітній школі-інтернаті встановили миколаївські депутати і меценати. Результати виконаної роботи перевіряла Вікторія Чернявська. В Антонівській школі-інтернаті навчається 157 дітей. З них майже всі цілодобово проживають у освітньому закладі. Сама будівля відремонтована за сучасними стандартами. Світлі класні кімнати, затишні спальні та різнобарвні ігрові приміщення. Але незважаючи на матеріальне забезпечення, у сільському інтернаті не було чистої питної води. Для нашого регіону характерно кілька основних загрізнителів води. Тобто, якщо ми беремо скважини, то, во-первых, дуже висока жорсткість води і дуже висока обща солісодержання води. І це те, що є практично во всіх скважинах, вони можуть перевищати десь в 3-4 рази предельно допустимі концентрації по ДСНП, ну, вода питьова. Тобто це ті показатели, які необхідно знизити в першу чергу. За підтримки меценатів та депутатів обласної ради в Антонівській школі-інтернаті встановили нове обладнання для очищення питної води. Цей навчальний заклад вже третій на Миколаївщині із подібною системою фільтрації. Голова обласної ради Вікторія Москаленко пояснює, головне завдання влади – збереження здоров'я дітей. Треба всім пити чисту воду, треба пити не менше літра води на вагу, тому здоровий образ життя – це, по-перше, це вода, чиста вода. Тому я тільки за те, щоб дітки пили воду, тим більше сьогодні багато дуже захворювань саме на цій почві. Також для дітей встановили спеціальний фонтанчик для пиття. Директор закладу Валентина Скопіна каже, малечу зацікавив не стільки смак води, як можливість без страху пити її з-під крану. Воду куштували, вода, мені здається, не знаю, смачна, не смачна, але дуже схожа на ту, що ми купуємо у бутилках, очищена вода. Через це я вважаю, що це піде на користь. Діти вже п'ють і з задоволенням, бо в нас вперше поставлений фонтанчик оцей, то вони з цікавістю навіть із-за цього підходять і п'ють. Ну і, звичайно, діти люблять воду, то вони п'ють її. Вартість подібної водоочисної системи складає від 50 до 120 тисяч гривень. Меценати не планують зупинятися на досягнутому. Наразі вони вже аналізують якість питної води у Привільненській спеціалізованій школі-інтернаті, щоб дібрати оптимальні запчастини для фільтрів. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Різноманітні види та кольори квітів переважили сіру буденність. В Миколаєві в галереї на Спаській чергово відкрилась виставка декоративних рослин. Це остання виставка фіалок в цьому році, тож члени Миколаївського клубу доклали чимало зусиль. Тут представлено понад 300 видів різноманітних фіалок – від габаритних до зовсім мініатюрних. Тож вибір для миколаївських колекціонерів широкий. Мне, например, нравятся набитые сорта, кружевные сорта. Кому-то нравится, наоборот, скажем, простота. Кто-то хочет видеть больше цветов в одном цветке. Кому-то нравятся пестролистные розетки. Опять же, фиалка – такой цветок, который может угодить любому вкусу. Тут очень сложно. Это как, ну, как сказать, покажите самую красивую женщину. Это невозможно.
На виставці представлені як нові сорти, так і минулорічні. Також можна побачити ретро-фіалки. Сьогодні тут повно любителів цих декоративних квітів. Цього року переважають сорти українських селекціонерів. Если раньше мы, ну, как все, гонялись за зарубежными сортами, то на данный момент наши селекционеры научились выводить такие сорта, при взгляде на которых даже при отсутствии места, как мы говорим, уже на полках и в доме, и на подоконниках, с вариантом того, что муж выгонит из дома, мы все равно хотим приобрести эти сорта. Потому что они действительно красивые, и девочки влаживают в них всю свою душу. Окрім фіалок, на виставці представлені і квіти буконвелії. Особливість цих рослин в тому, що вони можуть сягати понад 2 метри і більше, тож і доглядати їх важко. Вони цвітуть з ранньої весни, все літо, і зараз вони вже доцвітають. Якщо хто із вас був на Ближньому Востокі, то вони там в природі красивіші. У кого балкони, у кого багато світу, ну, звісно, вони найкращі, вони во дворах. Их на лето выносить во двор, и это красивейшие. Окрім величезного вибору квітів, можна зустріти і декоративні кактуси. Тут їх понад 300 сортів. Считаю их просто удивительными растениями, удивительными созданиями природы. Кроме того, что это экзотика, они имеют одно достоинство в сравнении с другими растениями. Они в 90% своем, они маленькие по размеру. И то представление наше о кактусах, что они должны быть большими, оно ошибочное, потому что в природе 90% кактусов практически невозможно найти. Они закапываются в землю, их практически там не видно. Выставка триватиме до 12 листопада в галереї на Спаській. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.